Добрий ранок. Привіт вам із сонячної Одеси. Море тепле. Сонце напрочуд ласкаве. І сьогодні ми з вами поговоримо про одеську традиційну страву, яку дуже полюбляють їсти на пляжі. Це варена кукуруза, або її ще називають тут в Одесі пшонка. Чим відрізняється пшонка від звичайної вареної кукурузи, до якої ми всі звикли і яку ми всі полюбляємо смакувати? До вареної кукурузи, яку ми відварюємо лише 5-10 хвилин після закипання, береться якісне вершкове масло, обов'язково, на ще гаряче, ми її тільки що відварили і принесли бігом на пляж для вас. Ми робимо ось так масличко. Хтось скільки любить, хтось може тільки разочок, хтось може густенько, а потім звичайнісінька сіль. Теж за смаком хтось скільки полюбляє. Ви здивуєтеся, дуже приємно, що ось оцей незвичайний інгредієнт, масло, повністю змінює смак. І ще для цього рецепту вам потрібно дві речі. Близькі, найдорожчі люди, яких ви любите поряд. І тепле море. Смачного. Смачного. Слава Україні! Героям слава!